Kharkiv on a shopping center. But I've got a question for you. I can't always verify everything, but suppose this next video is a lady from the management saying that the military was using the shopping center for some kind of headquarters. So I'm asking y'all to see what you can do with this. Can you verify it or not? Доброго дня. Я прошу вашої підтримки. У нас сталася дуже-дуже неприємна ситуація. Військові, як вони себе називають, які належать до частини 46, А-46-38, які називають себе третьою штурмовою, захопили наш цивільний об'єкт. Вони називають себе охороною цього об'єкту, вони перейменували його на військовий об'єкт, вони не допускають туди власників і головних орендарів. Вони розказують, що прийде їх адвокат і він буде вирішувати, пускати чи ні. Вони ведуть себе нахабно, у них немає шевронів, вони одіти в військову форму, один з хлопців скрив своє обличчя, вони не пускають нас на об'єкт. Вони, я розумію, вирішили зробити рейдерський захват. З якого часу третя штурмова вирішує, який цивільний об'єкт у центрі міста становиться військовим? З якого часу вони вирішують, що мають право виставити...